Привіт, друзі Крінж, новини цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайки, коментуйте. Нові методички для кремлівської пропаганди потрапили в розпорядження для одного з російських видань напередодні українського контрнаступу. Знаючи, що знову ймовірно доведеться здійснити жести доброї волі, Кремль став вчити російських пропагандистів новим командам. Російське видання, посилаючись на свої джерела, пише, що Кремль просить пропагандистів не занижувати очікування анонсованих контрнаступів України за підтримки НАТО і не говорить про те, що Київ, начебто. Не готовий до наступу таким чином. Роснарод готують до майбутніх ймовірних військових навдач. Зараз безумовно у фокусі розпропаганди очікування контрнаступу ЗСУ. що ніби не варто знецінювати супротивника і брати до уваги всю масову допомогу від заходу, яку Україна вже отримала та ще отримає для Росії. Це чергова нагода звинуватити захід у ескалації конфлікту, каже експерт з роботи з дезінформацією. Керівник Вокс Світлана Сліпченко. Такі команди Кремля, які висвітлюватимуть пропагандисти, це також чергова нагода нагадати своєму населенню, що це війна не Проти України, а проти усього колективного заходу, крім того, у випадково оприлюднених методичках для пропагандистів Кремль просить свої медійні слуги усіляко приховати фінансування з бюджету Росії, так званих ЛДНР. Додамо нещодавно в мережу потрапила фотографія з роздрукованою методичкою, яку ймовірно видали усім окупантам перед контрнаступом ЗСУ. У ній пишеться про те, що загарбники РФ повинні рити окопи та мінувати усе довкола, а також проводити аеророзвідку та бути готовими йти на штурм. Звісно, там нічого не вказано про те, чим мають захищатися окупанти, але ми знаємо, що памперси та прокладки другій армії також не завадять, бо так чи інакше контрнаступ буде. На цьому я з вами прощаюсь Підписуйтесь на канал і ставте лайк.